Кам'яниця становили сучасний світлофор. У межах президентської програми Володимира Зеленського «Велике будівництво» підрядна організація в Кам'яниці відновлює дорожнє полотно, мостовий перехід та зводить підпірні стінки. Під час ремонту автошляхів важливо забезпечити комфортний і безпечний проїзд транспорту. Раніше в Кам'яниці рух регулювали відповідні фахівці, а сьогодні – сучасний оптичний пристрій. Як зауважують ВОДА, завдяки цій ефективній системі тут не утворюються затори. У безпеці і водії, і дорожники, які працюють на маршруті національного значення Н-13 – Львів, Самбір, Ужгород.